Бо мер Івано-Франківська Руслан Марцинків наказав місцевим чиновникам дізнаватися у людей, чи були вони вакциновані перед тим, як захворіли на коронавірус. І якщо ні, то грошей їм не давати. Я маю на увазі ті гроші, які виплачуються як допомога при захворюванні на коронавірус. І на допомогу з початку року, так, рахуємо, виділили 11 мільйонів гривень. Дивна логіка, як на мене. Якщо людина вакцинована, то вона, в принципі, і не захворіє, тобто і допомога і не знадобиться. А якщо вона не вакцинована, то за логікою Марцинківа вона не має отримати жодної матеріальної допомоги, тільки пролікуватися. І, в принципі, за такою логікою ні на яку допомогу не повинні розраховувати 85% українців. А на даний момент вакциновано лише 15%. Я вам говорив, вчора було 14,9, сьогодні вже 15. Причому Марцинків вже не вперше потрапляє у подібні курйози логічного мислення, коли наприкінці серпня він грозився позбавити премію або навіть і позвільняти працівників виконавчого комітету міськради Івано-Франківська за те, що вони не хочуть вакцинуватися. Те, що подібні дії, м'яко кажуть, протиправні і порушують конституційні права громадян, це зрозуміло. Але що робити людям, які дійсно можуть потрапити під гарячу руку подібних чиновників або, можливо, керівників підприємств? Зараз запитаємо у Едуарда Багірова, керівника Міжнародної правозахисної організації. Пане Едуарде, добрий вечір, дуже радий вас бачити і дуже радий вас чути. Добрий вечір. Пане Едуарде, те, що таке робити не можна, звільняти людей, які не вакцинувалися, це зрозуміло. Капітан очевидність, як кажуть. А от як захистити себе людям, які, можливо, якраз таки потрапляють під гарячу руку подібного керівника, як Руслан Марцинків? Ну, в даному випадку мер міста Івано-Франківська зробив публічне заявлення, і він може підписати якісь розпорядження, прикази на увольнення працівників исполнительного органа. Вот. Но данное решение можно оспорить в судебном порядке. У нас остается единственная возможность оспаривать данный нормативный документ в судебном порядке. Но с другой стороны, мэр города Ивано-Франковска принимает на себя несвойственные ему функции, то есть не делегированными ему полномочия жителями Ивано-Франковска. Нельзя делить граждан Украины на первый, второй, третий сорт, или те, кто вакцинацию совершил, да, сделал вакцинацию. Я лично, как гражданин Украины, за то, чтобы граждане Украины принимали решения и проводили процедуру вакцинации. Но как правозащитник я против того, чтобы различные чиновники местных органов, удельные князья, как так называемые, принимали такое решение и грубо нарушали конституционные права граждан Украины. Нельзя мэру города, там, министру там, или какому-нибудь чиновнику показывать пальцем на граждан Украины и говорить, ты можешь получать какие-то льготы, материальную поддержку от местных органов, от государства, а ты не можешь получать. То есть это означает, что Богом данное право выбора граждан Украины принимать решение для себя, проводить вакцинацию или нет, нельзя брать на себя такие функции и лишать граждан Украины возможности принимать решение. Я думаю, что если господин мэр примет решение и подпишет какие-либо документы, там, приказы и тому подобное, жители Ивано-Франковска смогут обратиться не только в суд, но и принять решение в следующих выборах, можно ли голосовать за такого мэра. Слава богу, наш мэр Киева, господин Кличко, вот таких вопросов не принимает таких решений, он дает право людям, хотя выступает за то, чтобы, как я, провести вакцинацию. Это, в принципе, правильно, все медики это советуют. Абсолютно логично. Немає права жоден чиновник виступати в якості Господа Бога і вирішувати іншим людям, що їм робити з їхнім здоров'ям. Так, але якщо з мером все зрозуміло, Івано-Франківська, він понесе так чи інакше політичну відповідальність, а можливо навіть юридично, то що робити людям, які працюють на приватних підприємствах? Тому що я вже знаю серед своїх знайомих,
вакцинованих. Є власники певного бізнесу, яким кажуть співробітникам, якщо ви не вакцинуєтеся, я вас позвільняю. А дуже часто співробітники оформлені не в штат, а оформлені за допомогою так званих ЦПХ, цивільно-правових договорів. І оці цивільно-правові договори, їх дуже легко розірвати, і, як кажуть, знаєте, була б людина, стаття знайдеться. Як в даній ситуації може захиститися людина, яка, наприклад, має протипоказання, або за якихось своїх, я не знаю, там, простий господи, релігійних упереджень, не хоче вакцинуватися? Вы знаете, тут уже сложно получается, когда человек, опять-таки, право выбора, да, работать в частном секторе, работать там... Ой, знаете, спробуй найти хорошую работу в державном секторе. Угу. Да, в последнее время владельцы бизнеса, руководители частной компании также на себя принимают несвойственные функции. И можно их понять, с одной стороны, да, они хотели бы, чтобы бизнес развивался, да, и люди не болели, выполняли там свою работу, получали оплату, с одной стороны. С другой стороны, опять-таки, право выбора. Выбор есть и будет за гражданами Украины. Неважно, кто ты, мэр там, или чиновник, или руководитель частного бизнеса. Если ты заставляешь людей или подписываешь приказ, разрываешь договор, ты должен понимать, что у людей есть возможность обращаться в судебном порядке, не только восстановиться на работу, но и вернуть, компенсировать те затраты, которые понесли люди, не получая заработную плату. Это раз. Во-вторых, если человек, допустим, не работал, да, его просто выгнали с работы, то с недавнего времени изменение закона позволяет гражданам обращаться в контролирующие органы, которые заставляют или вносят решение об штрафных санкциях. Это очень большие суммы, это десятки тысяч гривен в отношении предпринимателя, который нанимал людей и не оформлял с ним трудовые договора. Uh-huh. Вот. Ну, я понимаю, что очень сложно ситуация, люди не имеют лишних финансовых средств оплачивать услуги адвокатов или же обращаться там иском в суд, необходимо оплатить судебные сборы. Но я прошу всех граждан Украины не молчать и отстаивать свои права и публично, и через социальные сети, информацию в СМИ направлять, и обращаться во все органы для того, чтобы остановить правовое, скажем так, беззаконие со стороны местных чиновников и представителей бизнеса. Только таким образом мы сможем свои права отстоять. Я призываю, обращаюсь и надеюсь, что мой призыв услышат, по крайней мере, наши киевляне, и не позволят нарушать их трудовое право со стороны любого руководителя. І підсумуємо тепер почути. Юридично себе захистити зараз на даний момент в зв'язку з українським законодавством і роботою судової системи доволі важко. Тому для того, аби хоча б якось себе убезпечити або захистити, якщо роботодавець влаштовує, скажімо так, безпреділ, потрібно просто починати репетувати на весь Фейсбук і на всю можливу спільноту своїх знайомих, друзів і так далі, аби до тебе приїхали телеканали і почали розпитувати, хто, коли, що і як тебе примушує робити. Правильно розумію? Абсолютно правильно. Я пользуюсь случаем, хочу поблагодарить телеканал «Киев». Вы уже начали защищать права потенциальных жертв от таких вот незаконных действий. То, что вы сегодня в эфире об этом говорите, это доходит в том числе тех руководителей, которые планируют совершать незаконные, неправомерные действия. Если мы, коллеги, будем об этом часто говорить, то информация дойдет до большинства руководителей, и они сами себя остановят и не будут совершать неправомерные действия. Я вам дуже дякую, пане Едуарде. Будемо це робити. Ми, як завжди, кричимо і говоримо тільки про...